День науки університет Миколаївська політехніка відзначив помпезно. Підбивали підсумки 10-ї відкритої студентсько-учнівської конференції «Науково-моло-2015», а також нагороджували переможців цьогорічного конкурсу творчих робіт. Наукові досягнення миколаївської молоді відзначив і міський голова Юрій Гранатуров. Я хочу сказати, що завжди прихожу в Миколаївську політехніку з удовольствием, тому що высшее учебное заведение, которое не стоит на месте, не ограничивается учебными планами и программами, не ограничивается только лекциями, практиками и семинарами, все время находится в творческом поиске и все время находится в системе практического применения своих и ваших всех научных разработок. И Геннадий Борисович уже предложил нам на своем уже запатентованном практически детекторе лжи проверить всех наших чиновников на любовь к науке. Те, що миколаївська молодь талановита та інтелектуальна, безперечно факт. Адже розробки, які були представлені на конкурсі, просто вражають. Наукові керівники розповідають, що золоті руки та ясні уми їхніх учнів не лише втілюють найрізноманітніші задуми життя, а й створюють справді практичні та важливі прилади. Сейчас мы сделали работу в интересах нашего южного завода турбинного ЮТЗ. Применение лазерных технологий, повышение жароресурса лопаток газовых турбин. Эта работа очень, в самом деле, серьезная. Этот конкурс имеет большое значение. Сегодня, как никогда, наша страна испытывает определенные трудности, и, естественно, для ее развития нужно взращивать интеллектуал, научный потенциал нашей страны. Приводів для гордості було чимало. Пам'ятна відзнака «Діамант да Вінчі» Міжнародного біографічного центру в Кембриджі знайшла свого володаря у Миколаєві. Королева Великобританії Єлизавета II відзначила цією нагородою наукові досягнення доктора фізико-математичних наук, професора, завідувача кафедри фундаментально-природничих наук Миколаївської політехніки Віктора Сергійовича Крутікова. Луїза Єремина, Олег Хусейнов, МСН.